Випадково знайшов банківську картку, розрахувався нею та опинився на лаві підсудних. У Луцьку судять чоловіка за крадіжку. Мовляв, він знайшов згубу та цілком свідомо скористувався нею. Що ж з цього приводу думає сам обвинувачений та яке рішення виніс суд, дізнавались наші журналісти. На лаві підсудних – волинянин, якому інкримінують крадіжку. За матеріалами справи, чоловік знайшов біля банкомату банківську картку та свідомо нею користувався упродовж дня. Доказом цього є відео з камер спостереження магазинів, в яких дійсно обвинувачений купує потрібні йому речі та розраховується знайденою карткою. За словами обвинуваченого, так справді й було. Він приїхав до Луцьку на один день у відрядження. Прийшовши до банкомату зняти кошти, побачив, що попередня операція не закінчена. Завершивши її, з банкомату вилізла картка, яку чоловік від розгубленості поклав до кишені, щоб, як каже, віддати потім у відділення банку чи віднести до поліції. Коли вже був на квартирі, що і згадав, що в мене є ця карта, я побачив, що з моєї карти баланс не зменшився. Суми, на які я там загально потратився, я не пам'ятаю і не знав. Цю карту вже так пізня година була, я не знав, куди мені звертатися. Я вирішив звернутися зранку або до відділення поліції, або в банківське відділення повідомити про те, що є знайдена карта і, ймовірно, зняті з неї кошти. Обвинувачений також запевняє, що пізніше за допомогою слідчих зв'язався з власницею картки та усі витрачені випадково кошти повернув. Мовляв, потерпіла жодних претензій до нього більше немає. Ви вважали, що ви розраховували своєю картою? Я до кінця вважав, що розраховували своєю. Дійсно, мене це мучило. Я дуже зрадів, що ми зі мною зв'язалися для того, щоб розрахуватися. Відповідно, я на другий день і розрахувався з потерпілою. Також чоловік розповідає, що під час слідчих дій правоохоронці на нього тиснули. Зокрема, казали не зв'язуватися самому з потерпілою та жодних дій не вчиняти. Намагалися мене переконати в іншому, що я не помилився, що я свідомо це робив. Скажімо так, тиснули на мене. Погрожували там роботою, тим, що це реальний термін можуть дати і так далі. Захисник обвинуваченого запевняє, що його клієнт не мав жодного умислу користуватися знахідкою. Мовляв, чоловік просто не помітив з власної неуважності, якою картою розраховувався. Також, як виявилось, підсудний має поганий зір та приймає заспокійливі ліки через стрес на роботі. Тож, аргументуючи цим, адвокат стверджує, що це просто випадковість. Злочин має мати смак. Об'єктивної сторони злочину є умисл. І тому, якщо людина, маючи в наявності декілька карток, використала картку помилково, це не є злочином. Переглянувши відеодокази, головуюча у справі вирішила відкласти слухання, аби вивчити низку доказів, наданих захисником обвинуваченого. Анна Рарух, Неля Прокопчук. Для новин на часі.